Нові часи. Нові виклики. В період повномасштабної війни України проти Мордору військові годинники стали для українців як ніколи актуальні. І сьогодні в програмі я покажу вам топ-3 тактичні годинники. Мене звати Віталій, ви на каналі Best Time News. Сьогодні моя підбірка виглядає так. Smile Tank. Годинник має стильний дизайн, надійний кварцевий механізм і не боїться води. Ремінець каучуковий, зроблений під камуфляж. Годинник є улюбленцем серед військових та любителів екстремальних навантажень. Sanda Joker. Корпус та скло полікарбонатне. Колір Total Black. З годинником можна плавати, адже він витримує 5 атмосфер. А також має сертифікати відповідності ISO 9001. Skmei Neon. Тактичний годинник з водостійкістю 10 атмосфер. Має кварцевий механізм і каучуковий ремінець. Перевагою є висока якість за дуже прийнятною ціною. Для всіх військових діє знижка мінус 20% на сайті Best Time. На жаль, наші військові зараз перебувають далеко не в ідеальних умовах. Тож і випробування військових годинників має бути екстремальним. Розпочнемо з випробування холодом. Напередодні я заморозив всі 3 годинники. Моя дружина в житті багато чого бачила, але годинники в морозильній камері замість вареників її ще досі дивують. Давайте ми розіб'ємо лід і подивимося, що трапилося з нашими годинниками. Тільки треба бути обережніше, щоб не пройти тест на подряпини завчасно. Так, ну, Smile працює. Рухаємось далі. Так, ремінець відвалився у нас. Це в Санди, але у нас тест зараз не на міцність ремінця. Працює, циферки йдуть. І у нас залишився Skmei. Skmei в нас також працює. Як бачимо, цифри великі. Пам'ятаєте, як барон Мюнхгаузен витягнув себе з болота за волосся? Це, звичайно, вигадка, але цікаво, чи можна витягнути себе за ремінь годинника. Тому пропоную перевірити наші топ-3 на міцність ременя. Але, на жаль, годинник Sanda Joker зійшов з дистанції, тому перевіримо лише 2 інших. Першим на міцність будемо випробовувати годинник Smile. Як бачите, ремінь витримав. Ну і, звичайно, його конкурент – годинник Skmei. Також ремінь витримав. Чи міцне скло у наших годинників? Кулею я не візьмусь перевіряти, а от ножем можна. Перший в нас на тесті – годинник Smile. Є тріщина. Як ми бачимо, явна тріщина по всьому екрану. Ну, але це, можна сказати, з 1,5-метрової висоти пряме попадання ножа. Але навіть попри це годинник продовжує працювати. Наступний годинник – Skmei. Панове, я вам скажу, що Skmei набагато краще показав себе в цьому краш-тесті. Адже, якщо придивитися, можемо побачити, що немає жодної подряпини. Ну і третій годинник – Sanda Joker. Yeah. Тут аж плівка відділилася. І, на жаль, ніж пробив скло і потрапив всередину під скло. І ще й побив нижні екранчики. Прошу, покажи. Вони аж позеленіли. Тому говорити про те, чи буде працювати цей годинник чи ні, однозначно він не буде працювати. І стрілки теж не йдуть. Sanda, ти вибуваєш.
А як щодо випробування на ударостійкість? Ось моя бита. Уявімо, що годинник – це бейсбольний м'яч. В першому тесті Санда Джокер. Він вже не працює, але перевіримо, чи міцний в нього корпус. Ну, можемо спостерігати, що корпус цілий, але ремінець відлетів. Наступний годинник поки ще працюючий – це Смейл. Ну і перевіряємо на міцність корпусу. Так. Годинник йде. Годинник працює, корпус, як можемо бачити, цілий. Ну, це, в принципі, очевидно, бо він прорезинений, і йому такі механічні дії, в принципі, нічого страшного не зроблять. Але тішить те, що він працює. Ну і годинник, який найкраще себе показав в попередніх тестах, годинник Скмей. Він працює, корпус цілий, скло ціле, ну, але битка зараз покаже, що до чого. Якщо чесно, я навіть не бачу, куди я потрапив. І все працює. Може ще раз. Кріплення для ремінця відлетіло. Давайте бити його далі. Дивіться, як мінімум, в нього дуже хороша аура і карма, чи що там, як воно називається, це енергетика кругом цього годинника, в нього нічого не може попасти. Ну що за хуй? Я придумав кращу ідею, йдемо за мною. Бейсболіст з мене не дуже, тому кидаємо годинник з висоти. Де ж наш Скмей? Історичний момент. Та-дам! Я думаю, що битку, якби я по ньому попав, було б, напевно, трошки легше для нього, але ми перевірили, він не працює тепер. Але оскільки ми перевіряли корпус на міцність, можна сказати одне, що корпус цілий. Лише видно одну маленьку царапину. Біля кнопочки світ. А підсвітка, до речі, ви бачите, підсвітка працює. Зелененьким світиться. Ну що, краш-тест топ-3 годинники для військових видався гарячим? Ну а результати такі. Яка із цих трьох моделей сподобалась вам найбільше, пишіть, будь ласка, в коментарях. Всі три моделі годинників можна купити в онлайн-магазині Best Time, посилання будуть в описі під відео. Ну і, звичайно, підтримуємо наш український YouTube. Ставимо лайки, пишемо коментарі і не забуваємо про дзвіночки, аби не пропустити жодного відео. І слідкуємо за часом, адже скоро наша перемога.